Україна найбільша європейська держава. Від того, що Московія стала Росією, вони не стали Русью. Народ жертва не здатний зжити два береги величезної річки Дніпро. Народ жертва не здатний впертися в Карпати і зайти за Карпати. Эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, да. А потом попросили в состав Московского царства. После Октябрьской революции советская власть создала Советскую Украину. Это хорошо известно. До этого никакой Украины не было. З усіма тими створеннями України Леніна і подарунками Сталіна Хрущова ми вийшли з СССР з території 603 тисячі квадратних кілометрів. Але коли більшовицькі війська 100 років тому напали на Україну, наша територія була близько 800 тисяч квадратних кілометрів. Тож, насправді, нас не створили, нас захопили, нас знищували і у нас ще вкрали територію. Буквально нещодавно черговий раз бачив російського, вибачте, президента, який сказав: Україну придумав Ленін Владимир Ілліч. Виникає питання, а чого ж ви, я маю на увазі Росію і ще імперську Росію, вели боротьбу проти української мови, забороняли Емський указ. Крещення Русі – це ключовий, поворотний етап нашої історії. Крещення – це відправна точка становлення і розвитку російської государственності. Ми дуже несміливі в тому, щоб називати українське явище українським. До прикладу, в час, коли жив Володимир Великий, той, що у нас на одній гривні, саме в той час жив король в Польщі під іменем Болеслав Хоробрий. І кожен поляк знає, що цей король жив тисячі років тому і що він був поляком. Проте наш комплекс меншовартості говорить те, що у поляків був король, а Володимир Великий – це не український князь, а це князь якогось спільного спадку. Росії, Білорусі, може ще когось. В українській мові є різні слова. Руський, що відноситься до Русі, до русинів. От і російський, те, що відноситься до Росії. В російській мові такої диференціації немає, тому вони там завжди, де згадуються якісь там руські або русини, вони вважаються своїм. Ходять з Бандери з нацистськими символами. Тому що Бандера боровся за сталінізм. Кому ти врєш? На стороні Гітлером боровся. Без України, без Києва, без наших центральних історичних міст неможливо зв'язка Росія до рівні Русь. Відповідно, у них вся їхня пропаганда має спиратися на українця і на українську історію. Їхня пропагандивна робота завжди створювала внутрішнього ворога. Імена цих людей нам всім відомі. З'являється категорія «мазепинці», з'являється потім категорія «петлюрівці», а потім категорія «бандерівці». Зрозуміло, що хто такі Бандери, вони в Росії не знають, мати не хочуть. Бо для них насправді створений штучний образ якогось ворога українця, який проти Росії, коли вся Україна з їхніми думками за Росію. Я не здивуюсь, що невдовзі ми будемо називатися якимось зелінщиківцями чи якимось від імені, від прізвища президента України сьогодні Володимира Зеленського, тому що ця схема, вона працює. Необхідно провадити роботу з роз'ясненням, що напад Росії на Україну – це не просто, як описує Путін, є наслідком бажання демілітаризації чи денацифікації. Війна Росії з Україною ведеться не за ресурс, бо ми не здатні дати якісь ресурси Росії, такі, які б у них не існувало. Але що є в Україні? В Україні є історія. Та історія, яка так необхідна для російської пропаганди. Адже їхня фейкова держава, вона починається з фейкових історій, забраної у нас культури. І, відповідно, ця війна ведеться Росією заради збереження
самої себе. Коли ти воюєш проти великої совєтської армії, малої совєтської армії, то перемога буде завжди за великою совєтською армією. Тому наша армія українська вийшла з категорії малої совєтської армії і реформується, модернізується. Так само і в пропаганді. Виключно якісні показники можуть переламати цю всю історію. Чим більше буде популяризація історії і чим більше професійні історики будуть йти до людей, тим краще буде. Так, ми маємо пояснювати технології інформаційних операцій проти України, в даному випадку, у сфері історії, маніпуляції історією. Але найкращий варіант боротьби з російською пропагандою – це формування власних наративів.